П'ять навчальних закладів в області повернулися до дистанційного навчання. В обласному департаменті освіти та науки зазначили, що причина поновлення онлайн-уроків – ігнорування вчителями та учнями карантинних обмежень. Також керівництво департаменту повідомило, що вирішили створити спеціальну групу, яка без попередження буде відвідувати школи в районах та перевіряти дотримання епідеміологічних норм. Саме за результатами цих перевірок вирішать, у якому форматі школярі закінчать цей навчальний рік.